Заслужений работник культуры Украины Смак Ольга Геннадьевна. Расставляем ей слово. Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з нагоди 20-річчя дня створення Німецького центру взаємодії. Цей центр, у нас, бачите, існує вже аж 20 років. І я думаю, що всі городнянці буквально знають про таку організацію, яка вже стільки років у нас працює. Очолює її знаний теж у нас в районі і в нашому місті Меленок Микола Павлович. І от у такому тендемі своєї дружини Валентини Яковлівни, вони наче, от той кажуть, Бог їх створив двох, об'єднав двох. І вони, бачите, яку роблять дуже прекрасну роботу, що ми пишаємося цими людьми, їхньою роботою, саме що створили центр. А цей центр проводить дуже велику роботу і з молоддю, і з громадськістю, надає допомогу хворим дітям. Ось лікували дитину інваліда у Германії. І надають гуманітарну допомогу ось в період російсько-української війни. І творчі зв'язки, і культурні, і мистецькі, і політичні, і різні всі, хто має бажання, може вступити в цей центр, будь-якої національності людина може бути і членом цього центру. Я як виступаю вже як в іпостасях, не як заслужений працівник культури України, то таке. А я хочу виступаю як голова Городнянської організації ветеранів нашої територіальної громади, як голова Чорнобильської спілки «Союз Чорнобиль України» і як директор нашого Городнянського історико-краєзнавчого музею. Тому що Городнянський історико-краєзнавчий музей і всі громадські організації дуже тісно співпрацюють із усіма громадськими організаціями. І з такою організацією, як наш Німецький центр, теж всі ці організації взаємодіють, проводимо спільні заходи, зустрічі. Допомагаємо людям, хто як чим може. Але все-таки це дуже добре. Не в кожному райцентрі є такий центр, який існує в нас, тому що, мабуть, нема таких прекрасних людей, які могли вести цю роботу. Я хочу побажати всім здоров'я, щастя, достатку, привітати з Різдвом Христовим. І з наступаючим новим роком всіх присутніх і керівників центру нашого. Ось, побажати всім саме головне, міцного здоров'я, щастя, витримки, тому що витримка зараз всім потрібна. Сім'ї затишку, родинного затишку, сімейного тепла. Ось, і всього самого-самого прекрасного. І саме головне, многое літа, всім здравії. І щоб центр процвітав, ось оцієї творчості цим двом натурам творчим, щоб вони і молоде майбутнє покоління теж втягували цю свою роботу, давали їм такі навики. От, і я думаю, щоб оце все душа ніколи не старіла, щоб і завжди були такі молоді, прекрасні, і щоб ми зустрілися ще на 25 років створення центру, а там вже далі по ювілейним датам. Вітаю всіх!